Сьогодні нам важко уявити своє сучасне життя без такого технічного пристрою, як телефон. Але це не завжди було так, адже телефон пройшов теж свою технологічну еволюцію. Вважається, що винахідником телефону був американський вчений Олександр Белль. Але ще до нього 26 жовтня в 1861 році німецький вчений продемонстрував всьому світу пристрій, який він назвав телефон. З грецького «теле» – це відстань, а «фон» – це звук, тобто передача звуку на відстані. Питання до вас, мої любі, скажіть, будь ласка, як звали цього вченого винахідника? –